Вітаю, шановні телеглядачі. Водії у місті мають стежити за тим, аби у їхніх автівок були чисті колеса. Інакше доведеться сплатити штраф. Яким чином діє ця заборона та на кого вона розповсюджується, про це, а також про відповідальність за неналежне утримання контейнерних майданчиків, сьогодні поговоримо з начальником відділу контролю за благоустроєм та санітарним станом міста муніципальної поліції Вінниці Олегом Коцюрубою. 55-29-92 – номер телефону для запитань у прямому ефірі. Отже, вітаю у студії. Вітаю вас. На офіційному сайті муніципальної поліції міста Вінниці розміщено інформацію про те, що 24 вересня було складено протокол про адміністративне правопорушення на громадянина, який допустив виїзд автомобілів із забрудненими колесами з території приватного домоволодіння. Прошу увагу на телеекран. Працівниками муніципальної поліції було складено протокол про адміністративне правопорушення на громадянина, який допустив виїзд автомобілів із забрудненими колесами з території приватного домоволодіння по вулиці 8 березня, де наразі здійснюються будівельні роботи. Це призвело до забруднення дорожнього покриття. На фото також видно наслідки цього правопорушення, а саме той бруд, який було залишено автівкою на проїжджій частині. Власне, пане Олеже, як ви можете прокоментувати ось ці фотографії? Ну, ми знаємо, що в нас в місті Вінниці діє правило благоустрою території міста Вінниці. І одна із вимог в правилах благоустрою є саме недопущення виїзду автотранспорту на проїжджу частину вулиці саме забрудненими колесами. В цій ситуації виїжджали працівники, звернулась до нас громадянин на вайбер муніципальної поліції стосовно того, що дійсно по вулиці 8 березня виїхав автомобіль і забруднив проїжджу частину. Після чого, виїхавши туди працівниками муніципальної поліції, даний факт був підтверджений. І ми виявили, що дійсно на приватній земельній ділянці здійснюється будівництво двохповерхового будинку. Звідки автокран, який працював на даній земельній ділянці, виїхавши на проїжджу частину, її забруднив. З цього приводу на власника земельної ділянки, який саме там, його земельна ділянка, і він будується, працівниками муніципальної поліції був складений адміністративний протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення за те, що він не вжив заходи, що недопущення виїзду автотранспорту з його будівельного майданчика, а саме це його приватної земельної ділянки, на дорожнє покриття по вулиці 8 березня. І дані матеріали зараз направлені на розгляд адміністративної комісії при виконавчому комітеті Вінницької міської ради. Ну, а власне, штраф було складено на володаря цього домогосподарства чи на водія, який також порушив? Я вам скажу, водія вже на той час не було на об'єкті. І власник земельної ділянки не хотів нам розказувати, який водій, з якої, можливо, це підприємство, туди до нього приїжджав на роботи. Але я вам скажу, що в нас діє не тільки на власників там земельних ділянок, де здійснюється будівництво, чи в там будівельних майданчиків, де є там прораби, можливо, чи інші якісь посадові особи, але відповідальність несуть також і водії, тому що в правилах благоустрою зазначено, що водій зобов'язаний очистити колеса свого автотранспорту перед тим, як виїхати з будівельного майданчика. На жаль, ми тоді, на той час, коли ми приїхали вже за даною адресою, водія ми не змогли встановити, тому було складено адміністративний протокол тільки на особу, яка організувала ці роботи на своїй земельній ділянці і допустила виїзду транспорту своєї ділянки із забрудненими колесами. А яка максимальна сума штрафу за дане правопорушення? Максимальна сума штрафу за дане правопорушення різна. Для осіб, тобто водій, це як громадянин, в нього за статтею 152 йде від 340 до 1360 гривень. А для особи, яка організувала, тобто посадової особи, яка допустила, що виїхав цей автомобіль,
йде від 840 до 1700 тисяч гривень, штраф гривень. Тому ми не тільки саме цей випадок, це що ви побачили на нашому сайті, але ще ми тісно співпрацюємо з всіма будівництвами з приводу цього. Ми спілкуємося з керівниками будівництв для того, щоб вони попередити. Проводити профілактичну роботу? Ми проводимо профілактичну роботу з керівниками будівництв, тому що ці випадки дуже, в осінній період часу, весняний, коли йдуть дожді, коли тають там сніг, мокрий сніг, то вони на це не звертають уваги. Вони допускають такі випадки, що саме ці автомобілі виїжджають і забруднюють проїжджу частину. Тому ми приїжджаємо, пояснюємо, що дивіться, будь ласка, мийте, чи механічне буде у вас сміття, чи у вас буде, в будь-якому випадку ви маєте дивитися, тому що дорожнє покриття псується, постійно, коли виїжджають, автомобілі забруднюють, дорожнє покриття псується від цього. Тому ці випадки недопустимі. За якими критеріями поліція оцінює власне саму забрудненість коліс? Чи можна це якось визначити? Які колеса вважаються брудними, а які, умовно кажучи, не підпадають під цю категорію? Візуально. Я в правилах благоустрою, чи він там зробив 10 сантиметрів забруднив, чи він забруднив там пів метра, такого визначення немає. Є візуально ми виїжджаємо на об'єкт, де чи є скарга, чи ми самі, коли здійснюємо контроль за благоустрою на території міста, ми виявляємо, то ми візуально це бачимо, що є дійсно забруднення проїжджої частини, і ми на підставі цього вже, тим більше, що на будівництвах там постійно рух автотранспорту йде, постійно виїжджають автомобілі. І це не заключає багато часу, хвилин 10-15, постояти просто біля цього будівництва і побачити, якими колесами виїжджає цей автотранспорт саме з цього будівельного майданчика. Тому ми це визначаємо візуально, а вже є балансоутримувачі, які утримують дорожнє покриття, вони вже, наприклад, до протоколу нам надають там довідки, що там забруднилось там на таку-то суму коштів, тобто збитків нанесли, забруднюючи цю дорожнє покриття. Ми це не визначаємо, ми візуально виїхали, ми побачили, що дійсно є забруднення, і на підставі цього ми вже складаємо адміністративний протокол на правопорушник. Ми повернемося до цього запитання. У нас глядач на прямому зв'язку. Доброго дня, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Доброго дня, ми вас слухаємо. Алло! Алло, так. Представтесь, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Вас турбує вінничанин. Біля Янгеля 14 є мусорка. 10 старих контейнерів. Приїжджає 53-й газон, так сказати, на уборку мусора. З гідравліки масло тече, колеса грязнулі. Мусора половину висипає на землю. І ніяких мір ніхто не приймає. Зрозуміло, дякуємо вам за запитання. Дякую за запитання. Ми подивимося, хто обслуговує даний будинок обов'язково. І завтра вийде туди працівники муніципальної поліції, оглянути цей контейнерний майданчик і встановимо, хто саме, яке підприємство надає послуги на вивіз побутових відходів. І далі будемо приймати якісь міри чи до тих осіб, які дійсно, якщо там витікає мастила з автомобілів, які забирають саме це сміття з контейнерного майданчика, значить будемо приймати міри щодо притягнення цих осіб, керівників цих організацій до складання на них адміністративного протоколу. І наскільки було зрозуміло з телефонного дзвінка, що там в самому контейнері вивалюється це сміття на проїжджу частину? Тобто... Можливо, він пошкоджений, тому що в нас по... Якщо затронули цю тему, то я скажу так, що працівниками муніципальної поліції постійно
проводиться моніторинг прибудинкових територій на території міста, які обслуговуються різними організаціями. Давайте ми перейдемо до цієї теми трошечки пізніше, а зараз поспілкуємося з приводу брудних коліс. А з якого часу, власне, почала діяти заборона виїзду у місто автівок з брудними колесами? Ну, з того часу, коли прийняли правила благоустрою території міста Вінниці, це в 2011 році, вони прийнялися, і з того часу працівниками муніципальної поліції постійно здійснюється контроль з цього приводу, і на любе звернення громадян ми обов'язково виїжджаємо, і всі будівництва ми постійно контролюємо. Ну, ми поцікавились у вінничан, зокрема у водіїв, з приводу того, чи знають вони про заборону виїзду на авто у місто з брудними колесами. Пропоную вашій увазі переглянути думки вінничан з цього приводу. Ви знали, що муніципальна поліція міста Вінниці може штрафувати водіїв, які виїжджають у місто з брудними колесами, ну, з болотом на колесах? Ні, такого не знав. Знаю, що з першого числа фари мають бути вимкнуті, ну, за городом, а за брудні колеса то не такого перший раз чую. Ні. Ні, перший раз чую. Я ще не чув так, але я вже по новостях чув, що будуть паркувати. На мене проблема в нас в місті, в місті завжди проблема у центрі важкувато, десь коло базарів, зараз важкувато запаркуватися. Да. А можна дізнатися, звідки ви цю інформацію дізналися? Так це раніше було, завжди такое було. Я вже знаю, що там було, особливо грузовиків касається. Ну, ось, власне, такі думки вінничан. Одні опитані знають про дію такої заборони, а інші навіть не чули. Чи проводиться якась роз'яснювальна робота, можливо, з водіями, чи десь оприлюднюється ця інформація? Ну, ми постійно виставляємо це на сайт свій, постійно. Ну, в більшості у нас автомобілі, ми складаємо на водіїв автомобілі, це вантажні. Тому, можливо, водії не всі їздять на вантажних автомобілях і приїжджають до тих чи інших будівельних майданчиків. Тому, ну, на вантажні автомобілі, це крани, ну, всі, що привозять щось, відвозять з будівництва, то більшість на таких водіїв ми складаємо адміністративні протоколи. Крім цього, ще є в нас багато таких випадків, коли от міксера в нас їздять по місту, так само вони везуть бетони на будівництво. У нас вже в цьому році було складено около 7 протоколів адміністративних. Міксера, перепрошую, це мається на увазі ці великі бетонозмішувачі? Так, великі ці бетонні змішувачі, камази, мази, вони що возять бетонну суміш на будівництво. У нас було вже десь близько 7 протоколів, ми слали за те, що вони перевантажуються, і при підйомах при підйомах по дорожньому покриттю вони просто в них виливається цей бетон на проїжджу частину. Пане Олеже, я вимушений вас зараз перервати. У нас слухач на прямому зв'язку. Доброго дня, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Алло. Доброго дня. Доброго дня. Я, моя фамілія Щедрівок, Олексій Васильович, проживаю в місті та провело в Козацькій 35. А от ви тільки що показували, давали запитання про забруднені колеса. У нас виїхати з переулка ніяк не можна чистими колесами виїхати. Ми вже зверталися в міську раду, ніхто ніяких реакцій не має. Зрозуміло. Що скажете з цього приводу? Ну, це питання не до муніципальної поліції, що по... що у вас відсутнє дорожнє покриття по вулиці. Будь ласка, звертайтеся. Ну, я не можу дати вам відповідь на це питання, тому що ми не вирішуємо асфальтування в місті. Це, будь ласка, звертайтесь до тих органів, які цим займаються. В контексті звернення громадянина, якщо в нас у Вінниці не всі дороги заасфальтовані або погано заасфальтовані, і там можна так чи інакше забруднити колесо звичайного легкового автомобіля, виїжджаючи в місто, ну, умовно кажучи, там хай буде на ринок. Такі водії будуть підпадати під ось цю заборону? Ну, я вам скажу, що у нас випадків таких не було. Ну, я не можу вам сказати. В основному у нас будівництво, да, де дійсно йде процес, там є такі випадки. А з того ж приводу, що виїжджали із забрудненими колесами, де погане дорожнє покриття, у нас, на жаль, таких ще випадків не було. Ми
з людей, не, тобто громадян до адміністративної відповідальності не привлікали. Ну, ви розповідали про великі бетонозмішувачі. Да. Перед тим. Це є велика проблема, наскільки є. Є проблема велика, тому що дорогу можна почистити з, тобто, від бруду, помити там, а бетон, він, ну, знаєте, що в літній період він дуже швидко застигає. І тому це є велика проблема. Тому ми вже кілька разів, навіть кілька разів приїжджали на великі підприємства, які якраз ці міксера, тобто, виробляють цей бетон. Для того, щоб вони слідкували за тим, попереджаємо їх, щоб вони слідкували, щоб не було перегрузів в цих бетонозмішувачів, щоб не було вилову. Ну, на даний час було два попередження, но, а водіїв то до адміністративної відповідальності притягували. Ну, є проблема, є. На жаль, при підйомі, саме при підйомі автомобіля десь під гору, є такі випадки, коли розсипається, виливається цей бетон на проїжджу частину. У нас слухач на прямому зв'язку. Да. Вечір добрий, ви в прямому ефірі, ми вас слухаємо. Алло, добрий вечір. Вечір добрий. Спочатку хочу звернутися до пана Олега. Пане Олег, підскажіть, будь ласка, от виносять ці рекламні вивіски, оці стенди на тротуари? Ну, тобто, затруднює прохід. Це взагалі дозволено, воно якось карається? Дякую, гарне запитання. В правилах благоустрою території міста Вінниці також є про рекламні засоби розділ, і в якому чітко прописано, що рекламні засоби в місті встановлюються тільки з погодженням Вінницької міської ради. Тобто ці штендера, виносні штендера, вони категорично заборонені. Є, дається дозвіл тільки на встановлення постійної реклами, а переносної реклами таких немає і не дозволено. Ми тісно співпрацюємо з департаментом архітектури з приводу розміщення рекламних засобів на території міста. І людей, громадян, які до нас звертаються з тим, чи перевірити, чи є законність розташування тої чи іншої реклами, ми обов'язково туди виїжджаємо. Якщо немає дозволів з департаменту архітектури на встановлення тої чи іншої рекламного засобу, ми притягуємо цю особу, яка встановила, до адміністративної відповідальності. А якщо це не переносний рекламний стенд, а реклама намальована фарбою на тротуарі. Це те саме, що пошкодження дорожнього покриття. Не можна малювати. Є визначені, що реклама може бути на фасаді, це з дозволу. І реклама може бути стояти, ну, як в нас йдуть ці, як вони звуться, я вибачаюсь, борди, на які даються дозвола. Які там ще специфіка інших рекламних засобів, я не можу зараз сказати, але переносну рекламу заборонено. І штендера, оці, які тільки що слухач до нас говорив, вони в місті заборонені. Якщо є у вас випадки, що ви знаєте, де знаходяться такі реклами, телефонуйте до нас, у нас є вайбер, скидайте фотографії на муніципальну поліцію, ми обов'язково вийдемо і розглянемо ваше звернення. А у нас ще глядач на прямому зв'язку. Каже режисер, що дзвінок не вдалося з'єднати, тому Поняв. Ми продовжуємо. А власне, повертаючись до теми про брудні колеса, так, ще буквально кілька запитань. Да-да. Розкажіть, якими дорогами міста не можна рухатися автівками з брудними колесами? Чи це стосується всіх доріг? Де є дорожнє асфальтно-бетонне покриття, по тим дорогам рухатися забрудненими колесами, автомобілям заборонено. То це може бути будь-яка вулиця? Будь-яка, не магістральна чи магістральна, немає різниці. Де дорожнє є покриття, там виїзд на дорожнє покриття, де є заборонено саме автомобілів з забрудненими колесами. Ну, ви, власне, розповідали про те, що працівники муніципальної поліції проводили таку профілактичну роботу на будівництвах, а, можливо, так, застосовувалися ще додаткові якісь заходи для того, щоб контролювати ситуацію з брудними колесами? Ну, ми в вайбері обов'язково теж проводимо. Також у нас є ситуаційний центр,
Це новий підрозділ в муніципальній поліції, який працює, дивиться за містом в камери відеоспостереження, виявляє правопорушення як по благоустрою, так і інші правопорушення, які відбуваються в місті. І саме з цього приводу в них є передачі, які виходять в ранковий і вечірній час, де вони також розповідають і пояснюють, що, щоб не допускали цього, щоб не виїжджали водії, щоб керівники цих будівництв дивилися за тим, щоб слідкували, щоб цього не допускати. Якщо ми приїжджаємо і ми раз приїхали, попередили, що не допускайте, будь ласка, другий раз приїхали, попередили, третій раз ми вже не попереджаємо. Тому що якщо є такі будівництва, які розуміють це з першого разу, вони на другий день вже стоять там люди, які щітками і миють ці колеса з водою, не підсипають під ними, відсипають щебнем для того, щоб дійсно це все залишалося на території будівельного майданчика, а автомобіль міг виїхати з чистими колесами. Але є такі випадки, і, на жаль, вони є і будуть, тому що є добросовісні забудовники, які на це дивляться і виконують наші попередження. А є такі, які їх ігнорують, і нас просто іншого виходу немає, як ми, як скласти на цього недобросовісного керівника адміністративний протокол. Тому що штрафи вони стимулюють. Якщо він не розуміє, що це не потрібно, що це потрібно за цим слідкувати, то тоді штраф, я думаю, один штраф, другий, третій, і він все-таки буде подальшому вживати заходи, щоб не допускати виїзду саме цих автомобілів з забрудненими колесами. Ну і наостанок, максимально коротко скажіть, чи ось ця профілактична робота з власниками ось цих будівництв дала позитивний результат, чи зменшилась кількість? Є, зменшилася не набагато, але зменшилася. Є такі будівництва, які вже працюють в місті не перший рік. Нові будівництва, які відкриваються, сьогодні, ви знаєте, Вінниця дуже в нас будується, розбудовується, то які вже працюють рік, два, три, чотири роки вже в Вінниці, то вони знають, хто така муніципальна поліція, і чи потрібно випускати цей автотранспорт з забрудненими колесами, чи не потрібно. А які є нові будівництва відкриваються, то ми їздимо, попереджаємо, пояснюємо, що за цим треба дивитися. Тому як про сказати якомусь процентному відношенні, то ні. Якщо великі будівництва, то вони вже знають і дотримуються правил благоустрою. Ну, але, власне, позитивна тенденція просховується. Є, позитивна тенденція просховується, тому що будівництва, більшість займаються одні, переходять на інші земельні ділянки, будуються там, а забудовник може бути один, і тому вони вже знають, і ці будівництва вже не порушують правил благоустрою. А нові, да, трохи є випадки, де люди телефонують, що є такі випадки, і ми обов'язково виїжджаємо і заставляємо цих людей мити це дорожнє, тобто керівників мити це дорожнє покриття і складаємо адміністративні протоколи. Зрозуміло. Ну, власне, нашим телеглядачам я хочу нагадати, що ми сьогодні спілкувалися з начальником відділу контролю за благоустроєм та санітарним станом міста муніципальної поліції Вінниці Олегом Коцюрубою, а спілкувалися з приводу заборони виїзду на авто з брудними колесами у місті на дорозі. Пане Олеже, я вдячний вам, що завітали до нас на прямий ефір. Дякую. Ну, а нашим телеглядачам я бажаю гарного вечора і на все добре. До побачення. До побачення.